Чи не всі матеріали, завдяки яким вдалося докладно дізнатись про Степана Данилишина, це ось такі прижиттєві альбоми з вирізками, афішами, фотографіями, які трепетно берегла донька Валентина Данилишина. Відкрила ім'я Степана Данилишина Україні мистецтвознавець Віра Стицько в 2011 році, коли на замовлення Всеукраїнського художнього журналу працювала над статтею про Тернопільський драматичний театр. Степан Данилишин народився на Хмельниччині, навчався, зокрема, на початку 20-х років минулого століття в Київському художньому інституті в класі основоположника нового монументального мистецтва Михайла Бойчука, про що свідчить ось це унікальне фото. З 29-го року на бойчуківців почались гоніння, і Степан Данилишин виїздить в Ленінград і вступає до тамтешньої академії. Під час Другої світової, а фашисти дозволяли театри, працює в Проскурівському музично-драматичному театрі. Ще встигає повоювати в рядах радянської армії, а по війні працює в театрі в Коломиї. Останні 20 років життя Степан Данилишин працював у Тернопільському драмтеатрі, створюючи костюми і загалом сценографію вистав. Говорячи про Степана Данилишина як про сценографа, хочу відзначити, що він зробив такий вагомий внесок взагалі в сценографію і України, і Тернопільщини. Особливо йому вдавалися вистави на українську тематику, українська класика. Тому що ми знаємо, що що таке театр? Це коли є той творчий, добрий тандем – режисер, художник і актор. Ті, хто знав особисто Степана Данилишина і працював із ним, кажуть, що він був надзвичайним професіоналом і незабутньою людиною. Я його учениця. Він нас викладав історію костюму. Ну, це надзвичайна людина була і дуже цікава. Ми тільки його чекали цього уроку, бо він завжди щось цікаве розказував. І завжди так, ой, дітки мої, знаєте, так було приємно, дійсно, художник. Потім вже в виставах була зайнята з костюмами, теж були зв'язані ми. Цей чоловік, знаменитий наш добрий художник, дуже позитивний чоловік, він був на весіллі моєму, посаженим батьком від збоку мого чоловіка. Він і Сусана Васильівна Коваль. Тому сьогоднішня подія для мене дуже-дуже приємна. То лишилася в душі, як людина і як художник. Він такий, ну, ми тільки прийшли з інституту з чоловіком, Віктор Бурко, мене чоловік. А він, знаєте, якось як під своє крило взяв. І коли ми тільки почули, то вже йдемо. А потім голубі олені, дуже там чоловік теж був зайнятий, я теж була зайнята. І незабутні. Дуже рада, що йому відкривають цю дошку, що люди будуть знати, що підходять, хто це, що це. Це, ну, такий низький уклін тим, хто до цього приклався. Ми щиро вдячні тернополянам за те, що прийшли розділити мою з братом радість все-таки по встановленню меморіальної дошки і велику радість для нашої людини. Татко дуже любив Тернопіль. Останні 20 років він тут жив. І я так думаю, що він сьогодні точно з нами.